спочатку треба заставити всіх, починаючи від президента і закінчуючи кожним громадянином України, виконувати Конституцію діючу і паралельно напрацьовувати необхідні зміни, чи навіть новий проєкт Конституції в еволюційному порядку, враховуючи всі вади, тому що започаткування процесу глобального, що давайте почнемо створювати Конституцію з нуля, означає, що ця нинішня держава є неповносправною, і її треба перезасновувати. Можливо, в когось така позиція є. Я вважаю, що це може привести до абсолютного розвалу держави і знищення України як такої. На хвилі прийняття Конституції і законів ми допустилися деяких прикрих помилок, які є закладені і в нинішній Конституції. Тобто, розумієте, воно здається непомітно. Ми хочемо зробити найдемократичнішою, найгуманнішою Конституцією, не враховуючи того, що оці норми такі, які ми хочемо, щоб воно найкраще було, вона йде усупереч інтересам держави. Ну, на цій хвилі я вам скажу, що було прийнято. Про те, щоб зробити Кримську область автономною республікою. Зробили? Зробили. А що ми маємо? Так. Далі. Відмовились від ядерної зброї. Давайте, це ж хороша річ. Відмовились? Відмовились. Що маємо? Так. Ми бачимо, що Україна переживає небувалу кризу в усіх. Економічно, безпеково, міжнародного. І, значить, та модель, яка склалася в 90-ті ситуативно, вона вже просто не працює. Не працює, а вона була сформалізована в Конституції, яку змінювали під кожного нового президента. Відповідно, якщо влада і політики грають в коротку від виборів до виборів, під вибори обіцяють все, то громадянське суспільство, яке на сьогодні точкою довіри українців, всі опитування це показують, почала перебирати ініціативу на себе і починати цей широкий діалог. Бо що є Конституція? Це ж не є науковою працею, де красиво, умними словами щось написано. Це є суспільний договір, де громадяни домовляються, як їм спільно жити далі. І відповідно ми почали цей процес розмови з елітами регіональними і центральними. Ми на сьогодні маємо бізнес, волонтерів, місцеву владу, у ветеранів АТО, і всім їм якось потрібно знайти себе в новій країні. Якою вона буде на сьогодні, ніхто не знає, бо ми виходимо не з того, що у нас є чудовий проєкт Конституції. Це неправильно. Ми виходимо з теорії чисто аркушу, що цей проєкт мають написати всі. Зрозуміло, що будуть писати, от, набирати на клавіатурі одиниці. Але головне зробити так, щоб більшість громадян України наступний основний закон сприймали як свій. Тоді вони його будуть виконувати, і тоді вони його будуть захищати. Має змінитися все, вона не має бути такою довгою. Тобто в американській конституції, нагадаю, 7 статей, 27 поправок. Вона вже 2 століття встановлює конституційний лад в найбільшій і найбільш впливовій країні світу. Вона має бути написана, там буде, має бути правда, а не рожеві побажання, які я приклади наводив. Вона має бути максимально простою, бо у нас політична інфантильна нація, на відміну від там Франції, США, не має століть досвіду життя в демократії. Тому я думаю, і головне, що вона має бути реалістичною і українською. Тобто вона не має бути копією ні польської, ні французької, ні американської, там, ні сінгапурської.